тут справжній куточок Кримського півострову в Одесі. Кам'яні брили тягнуться грядою на сотні метрів вздовж моря. А ця штука, вона ще при царі зроблена. А, ну, літ 20 точно. Прямо над сходами тут натягнуто купа дротів. Деякі з них обірвані, а деякі сплелися з місцевими деревами та гілками. Ну і куди ж на 16-й станції фонтану без моря та пляжів? Один з них потрапляє до нашої топ-п'ятірки. Всім привіт! В ефірі «Одеса на виворіт». І сьогодні ми з вами на Золотому березі, в елітному районі міста, де розташовані елітні пляжі. Але ми вам покажемо зворотню сторону усієї цієї краси. Ми назбирали для вас топ-п'ятірку найжахливіших місцевих об'єктів на цьому мікрорайоні. Якщо ви готові їх побачити, тоді вперед! Поїхали! Відкриває нашу сьогоднішню топ-п'ятірку антирейтингу зелена зона, розташована вздовж пляжів 16-ї станції Великого Фонтану. Тут справжній куточок Кримського півострову в Одесі. Кам'яні брили тягнуться грядою на сотні метрів вздовж моря. Але чи комфортно та зручно тут проводити своє дозвілля? Давайте розбиратися. Декілька сотнів метрів скелястих схилів розташовані прямо над пляжною смугою та набережною. Тут є своя ґрунтова доріжка, яка раніше була проїздом. Однак зараз усі заїзди сюди перекриті через небезпеку обвалів, які регулярно трапляються у цій зоні. Тож початок доріжки цілком пристойний. Тут майже немає сміття та є свої місця для відпочинку. Але є тут і своя прихована небезпека. Річ у тім, що ці кам'яні брили, вони живі, тобто поступово тріскаються та обсипаються. Ось подивіться, які тріщини. Сюди навіть руку можна просунути. Може, в цьому й секрет, чому тут так чисто? Адже відпочивати у сувній зоні – це ризикувати своїм життям. Сліди обвалів тут можна побачити у багатьох місцях. Деякі брили скочуються навіть на сусідню набережну. Але якщо бути обережними, то в цілому ця територія чиста, та саме тут є місця, аби побути на природі у її майже першозданному вигляді. Однак далі по доріжці починається інша ділянка, більш популярна у відпочивальників. А тут вже розпочинається територія, куди люди можуть дістатися своїми автівками. А там, де з'являються відпочивальники, з'являються і свої проблеми. Це залишки сміття, порожніх пляшок та ось такі імпровізовані мангали, складені з каміння та всього, чого заманеться. Більше це все нагадує якісь кам'яні часи. Тут небезпека скельних обвалів вже набагато менша, тому саме тут розташована популярна зона пікніків та відпочинку. Але разом з численними гостями цих місць на цій території з'являються сміття та інші неприємні речі. Ну і найепічніший момент – це місцева вбиральня, тобто біотуалет. Він стояв ось тут, наприкінці парковки, та довгий час слугував людям. Але комусь таки завадив. Його повалили, розтрощили, а вбиральня тепер навколо скрізь, де тільки є кущі та хоч якийсь затишок. Уваги нашого наступного епізоду – ось ці старовинні сходи, які ми знайшли поблизу 16-ї станції Великого Фонтану у Якірному провулку. Колись це була розкішна пішохідна зона, по якій тисячі людей щоденно діставалися до моря та з моря. Але наразі ця територія перетворилася на безлад та жах, по якій пересуватися безпечно вже просто неможливо. Сходи тягнуться вздовж провулку, і саме тут розташована пішохідна зона. Але оскільки по ній пересуватися вже давно неможливо, люди оминають цю ділянку і ходять по проїзній частині дороги. Сама конструкція сходинок дуже стара та вкрай зношена. Старовинне каміння, з якого колись був побудований цей об'єкт, вже давно розбилося та розсипалося вщент. Деінде тут вже є величезні дірки, та паркан продовжує трощитися. Жодної реконструкції в цьому провулку тут не бачили вже більше 30 років, тому поступово він перетворився на місце збору сміття та усілякого непотребу. Тому цю територію кожен намагається обійти стороною. Визначити точний вік цих сходинок наразі вкрай складно, але їм точно не менше, ніж 100 років, кажуть місцеві знавці історії Одеси.
А эта штука, она еще при царе сделана. А, ну, лет 20 точно в таком виде. Якщо об'єкт не використовується, то й прибирати на ньому нікому. Повз ці сходинки щоденно проходить сотні людей. Улітку їх ще більше, тож смітити тут є кому. А от доглядати за територією – нікому. В аварійному стані вже давно перебувають і місцеві електромережі. Прямо над сходами тут натягнуто купа дротів. Деякі з них обірвані, а деякі сплилися з місцевими деревами та гілками. І до цієї ситуації також немає нікому діла. Тож безлад та розруха у всій своїй неприглядній красі. Про хоч якусь допомогу від міста або комунальників тут ніхто ніколи не чув. Але одного разу надія привести цю територію до ладу у місцевих мешканців все ж з'явилася. У один з передвиборчих періодів сюди прийшов один з численних кандидатів у депутати, який пообіцяв навести тут лад. Тут все заросло, да? А тут пацани катаються. І от депутат сюди прийшов, я вам тут асфальтував. Я проходив, я говорю, не треба асфальтувати. Уберите, что здесь, и сделайте лестницу. Он сказал, я сделаю лестницу, вырубили все, но ничего не сделали. Тож історичне каміння поки що залишається на своєму місці та продовжує обростати сміттям, собачими екскрементами та навіть крупногабаритним мотлохом, який приносять сюди люди. Додають проблем цьому об'єкту і місцеві мешканці, які зносять сюди гілки, сміття та ось навіть автомобільні покришки принесли. Тож замість того, щоб спробувати хоч якось прибрати смітник з-під своїх домівок, люди навпаки допомагають рости йому у масштабах. І така ситуація з роками тільки погіршується. Проблемні осередки і в приватному секторі цього мікрорайону. Один з найбільших з них ми знайшли на вулиці Рибачій. Тут замість одного з будинків з роками виросла ось така зелена зона. Вона вщент завалена сміттям, поросла кущами, травою та деревами. Немов прогалина у цілому пристойній частині нашого міста. Ця масштабна пляма на вулиці Рибачій з'явилася досить давно. Колись тут стояв старий будинок, але згодом він розвалився і буквально вріз в землю разом з усіма сусідніми приміщеннями. Як розказали місцеві мешканці, за цю територію роками тривають судові суперечки. А поки об'єкт нічийний, його використовують усі, кому заманеться. Ця територія вщент завалена залишками будівельного та усілякого іншого сміття, яке зносять з багатьох навколишніх домівок. Тут купами навалені дрова, дерева, гілки та залишки меблів, які за сухої погоди цілком можуть спалахнути. Тож, окрім смітника, це ще й осередок пожежної небезпеки цього мікрорайону. Є тут своя смердюча річка, яка тече через усю ділянку. Є місця звалення непотрібу, а є й куточки, де можна зустрітися з друзями, провести дозвілля та пограти в улюблені ігри, не дивлячись на атмосферу та все, що тут оточує навколо. Ну і, звичайно, це місце, де своє дозвілля проводить чимало дітлахів з багатьох навколишніх вулиць. Вони вимушені зустрічатися та спілкуватися саме тут. Хоча на цьому місці вже давно міг би з'явитися, наприклад, дитячий майданчик або невеличкий сквер. Але, звичайно, цей сценарій не для наших реалій. Але таких планів на цю територію поки що не існує. Наразі пустир продовжує очікувати на вирішення своєї подальшої долі та немов провалля у часі застиг посеред приватного сектору Рибачої вулиці, роками засмучуючи усіх своїх сусідів. З роками рельєф усієї цієї ділянки перетворився на пагорби, під якими в землю вросли тони сміття. Особливо яскраво ця територія виглядає в літній період, коли вся вона обростає зеленою травою та кущами. В інші ж пори року, як, наприклад, зараз, це все більше нагадує лише величезне сміттєзвалище. Ну і куди ж на 16-й станції фонтану без моря та пляжів? Один з них потрапляє до нашої топ-п'ятірки. Це затишна ділянка, розташована наприкінці набережної. Раніше там був причал, але зараз відбувається, скажімо так, невеличка реконструкція. Проблем там також є чимало. Давайте підемо і подивимося, які саме. Ходімо.
Довгий час цей пляж був зачинений для вільного відвідування, але з початком будівництва паркани знесли, і прохід на пісок став відкритим. Разом з тим відкрилися всі недоліки та цікаві моменти, приховані на цій території. Ну а найбільшою родзинкою цього пляжу, мабуть, є ось ці три старовинні човни, схожі на щиті старі легендарні баркаси. Вони розвалилися від старості, прогнили, та схоже, що їх забули тут ще з минулого сторіччя. Сподіваємося, що з завершенням так званої реконструкції цей непотріб звідси все ж таки приберуть. Або ж він продовжить самознищуватися на місці. Думаю, що років 10 і його вже точно тут не буде. Майже знищений також вихід до моря. Край пірсу розтрощило хвилями, та під бетонними обломками відкрилися дві величезні труби, які йдуть від берега прямо на морське дно. Що ж може йти по цих трубах? І головне, звідки вони? Окрема біда цього пляжу – це стан одного з його бетонних пірсів. Він край зношений та розтрощений. На його початку є металевий паркан, весь у дірках. Туди з легкістю може провалитися дитина. Та ж частина, яка виходить в море, також край небезпечна. Вона розбита хвилями та продовжує знищуватися з року в рік. Також чимало небезпечних об'єктів розкидані у різних куточках пляжу. Це обломки старих перегорож, кам'яні брили та все ті ж розтрощені баркаси. Їх неодноразово підпалювали, але зроблені колись на совість і за всіма правилами, ці посудини не горять. А тут наприкінці пляжу розпочинається зона елітних куренів, будинків та готелів. До них прохід раніше був відгороджений ось таким металевим парканом, але він настільки зносився, що навіть перегородок тут вже не залишилося. Тож буквально кожен об'єкт на цьому пляжі волає про зміни та реконструкцію, аби відпочивати тут знову стало комфортно та приємно. Там шикарні апартаменти біля моря. Табличок з такими написами у цьому районі міста можна зустріти чимало. А от у цій будівлі вже давно ніхто не мешкає та нікому її не здає. Хоча звідси до моря максимум 2 хвилини пішки. Давайте розбиратися, чому так сталося і в якому стані ця будівля перебуває наразі. Ходімо! Колишня дача Дерегмена, яка потім у радянські часи перетворилася на санаторій хіміків, в останні 30 років виявилася нікому не потрібною, покинутою та повністю знищеною. Зараз це руїни, які обросли численними кущами та густо вкриті усіляким сміттям, якого за роки простою тут назбиралося десятки тонн. Потрапити на територію покинутого об'єкту не так вже й складно, хоча формально усі входи сюди зараз перекриті. Воно зрозуміло чому, адже за роки простою тут накопичилося стільки сміття, що за його прошарками можна вивчати історію, наприклад, з 90-х або 2000-х. Тож зараз бажаючих прогулятися цими просторами майже немає, а от сміття продовжує збільшуватися в масштабах. Останніми роками тут не живуть навіть безхатченки. Територія вкрай засмічена та занедбана. Дивовижно, як у кроці від славнозвісних пляжів Золотого берегу розташовується така ганебна клоака та величезне сміттєзвалище. Деякі фрагменти колишніх будинків залишилися лише з фасадної частини. В такому жахливому стані будівля перебуває вже десятки років. В деяких місцях частини дому повністю розвалилися, а от в інших його навіть добудовували, як, наприклад, ось тут, щоб зберегти цю територію у суцільно закритому стані. Тож там, де раніше були вікна, тепер завали ракушняку, а там, де колись був дах, гуляє вітер та ростуть величезні дерева. Кількість сміття, яким завалена уся ділянка, продовжує зростати. Не допомагають ані паркани, ані стіни. І це не єдине використання покинутої території в промислових цілях. Наприклад, вздовж стін, які тріскаються та розвалюються, прокладений діючий газопровід. Насправді, ну а чому б і ні? Цікаво, що по всій довжині розтрощеного будинку розташована система діючого газопроводу. Ось ці жовті труби, які тягнуться вздовж паркану, будинку та всього об'єкту. Але найстрашніше, що в деяких місцях на цих трубах вже лежать кам'яні брила, та вони продовжують падати. Тож у будь-який день ця стіна може просто не витримати, впасти та зірвати газопровід. Oh,
Отже, саме такою була топ-п'ятірка об'єктів в районі 16-ї станції Великого Фонтану, які буквально волають про допомогу. У кожного з них своя окрема історія. Якщо вам відомі подібні об'єкти в нашому місті, напишіть нам про них, і вони також потраплять до наших ефірів. Зробимо Одесу зразковою. Побачимось!